Доброго дня! Мене звати Кривець Павло, я керівник відділу продажу логістичного центру «Порт». В минулому відео я вас познайомив з нашим офісом продажу, а сьогодні я вам хочу показати, що все-таки відбувається у нас на будівництві. Поїхали! За моєю спиною знаходиться друга черга будівництва складських приміщень. Станом на сьогодні виконано вертикальне планування, встановлені фундаменти, проводиться зворотня засипка та монтаж збірного каркасу. До кінця цього місяця буде виконаний повний монтаж каркасу. Третя черга будівництва. Виконана підготовка та встановлені усі фундаментні блоки. У цьому місяці плануємо розпочати встановлення збірного каркасу і загалом завершити 60% усіх монтажних робіт. Друга і третя черга будівництва загалом складає 7 тисяч квадратних метрів і буде здана вже до кінця цього року. І це не все. На четвертій черзі у нас також ведуться активно будівельні роботи. Тут у нас виконані усі земельні роботи, встановлені фундаменти та завершуються монолітні роботи по встановленню колон першого поверху. Після цього розпочинаються роботи по виливанню фундаментних балок і зворотньої засипки для влаштування підлог та початок монолітних робіт по влаштуванню плити перекриття першого поверху. На серпень плануємо монолітні роботи по влаштуванню другого поверху, а це колони та перекриття. На сьогодні це все. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення та чекаю вас у нашому відділі продажу та на наступних оглядах будівництва.